У день, коли з'явився на світ, востаннє на ньому. Сьогодні йому мало виповнитися 37 років, проте не судилося. Мукачів прощається із захисником Маріуполя, полеглим героєм 128-ї бригади Андрієм Соскідою. У соборі Кирила і Мефодія рідні, друзі та побратими моляться, аби душа Андрія знайшла спокій на небесах. Герой загинув 12 квітня 2022 року під час оборони Маріуполя. 10 місяців рідні шукали його і сподівалися, що він живий. Проте доля вирішила інакше. Ворожа куля забрала життя мукачівця. Андрій до останнього подиху боронив рідну землю. Мужньо та відважно захищав Україну та тих, кого любив понад усе. У військовослужбовці залишилися батьки, двоє донечок Дарина та Анастасія, та дружина Світлана. Андрій Соскіда назавжди залишиться у серцях рідних та у пам'яті українців, як справжній захисник України. Пам'ять про його подвиг житиме у серцях усього українського народу вічно. Адже герої не умирають.